В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі наші парафіяни, вірні Патріаршого Собору, дорогі у Христі, брати і сестри, які вучитеся з нами сьогодні за допомогою живого телебачення. Кожного разу, коли ми з вами гортаємо сторінки Святого Євангелія, Божого Слова, Біблії, ми завжди можемо побачити там те, що Господь у своєму милосерді, доброті, своїй любові до кожної людини рухається завжди назустріч зболеній людині. Людині, яка страждає, людині, яка бореться, яка стоїть на роздоріжжі життя, людині, яка шукає правди і істини, людині, яка хоче бути щасливою, яка хоче розуміти власне життя, обставини власного життя. Бог рухається назустріч людині, яка хоче бачити, прозріти. І не лише фізично, так як ми сьогодні це бачимо, читаємо у Святому Євангелії від Матея про зцілення двох сліпців, але бачити духовно, мати цей внутрішній зір правильний, ці внутрішні відчуття, які допомагають нам справді наше власне життя, наповнене різними викликами, правильно пережити. І Господь у своєму милосерді, доброті, Господь, який, за словами апостола Павла, є багатим милосердям, хоче, щоб ми відчули його присутність у нашому з вами житті. Євангеліст Матей сьогодні нам розповідає, немов би, цю місію, підсумок життя і діяльності Христа, що Господь прийшов у цей світ для того, щоб навчати нас, як правильно жити. Як це бути справді людиною, так, щоб нам ніколи не було соромно за наше власне життя. Господь прийшов ділитися з нами благою вісткою, цією історією про спасіння, стараючись нам усім пояснити те, що наше життя має певний зміст, певний сенс, навіть тоді, коли воно є складним, деколи незрозумілим для нас. Життя, яке ми переживаємо в війні, і коли в нас є купа питань, які би ми сьогодні хотіли навіть задати Господові, якщо б він прийшов до нас тут, на літургію, і ми б почали, мали нагоду запитатися його, напевно, що кожен з нас би питався, коли закінчиться війна, чому ця війна є, чому стільки є горя, терпіння, переживання, яким буде кінець усього цього. І ми маємо нагоду це питати кожного разу на молитві. Господь, який приходить в наші з вами реалії для того, щоб нас переконати в тому, що наше життя має сенс, має зміст, навіть попри це горе і труднощі, і терпіння, які ми переживаємо. І кожен з нас має щось своє, щось дуже особисте, з чим ми приходимо до Божого храму для того, щоб знайти правильну відповідь, розуміння тих обставин життя. Бог приходить у сьогоднішній євангельській історії для того, щоб зціляти, щоб повернути нам те, що ми десь втратили. Повернути нам мир, який ми втрачаємо тоді, коли допускаємось певних гріхів і немочів. Дати нам можливість відчувати впевненість у тому, що ми з вами можемо здолати різні виклики життя, і це слово «я можу» часто нам потрібно десь пов'язувати з нашою молитвою, коли ми вранці прокидаємось і деколи самі собі можемо казати, повинні казати, я можу з Богом цей день прожити гідно і добре, прожити його правильно, навіть тоді, коли є складно. І це Боже зцілення, яке проявляється в Божому милосерді, полягає в тому, що ми з вами ніколи не чули себе обмеженими,
Бо часто людина, яка хворіє, людина, яка переживає певну недугу, яка пережила ампутацію, втрату чогось, люди, які втратили рідних і близьких, часто цю втрату по-особливому переживають. Але коли ці люди віруючі, які моляться, коли ці люди у шпиталі бачать довкола себе багато добрих людей, які приходять і уділяють їм час, їх підтримують, коли ми з вами переживали життєві ситуації і нам здавалося, що ми є самі, одинокі, що нам є дуже важко, ніхто нас не розуміє, і на нашому життєвому шляху з'являлася якась людина, яка нас розуміла, підтримувала, ділилася з нами своїм часом і увагою, ми часто через таких людей, простих, які з'являлися в нашому житті, відчували те, що сам Бог через них прийшов до нас. Що Бог в своєму милосерді послав нам тих людей, які допомагають нам справді по-правильному переживати нелегкі обставини власного життя. І ми сьогодні би хотіли запросити Господа, що подібно, як в євангельській історії від Матея, він відвідував різні міста і села, ходив до хворих, зціляв, вигоював рани, давав можливість відчувати людям впевненість, щоб сьогодні він також відвідав наші села і міста, наші зруйновані мрії, обставини, ідеї, щоб Бог прийшов. І він однозначно приходить. Тому що Євангеліє, Слово Боже, те, що Господь проповідував колись, це не є лише про колись, але це також про сьогодні. Тому що Євангеліє, воно живе. І ці чуда, і зцілення, і все те, що Господь звершував колись, продовжують далі відбуватися в житті людей і кожного з нас. Тому що Господь є теж між нами. У Євангелії він завжди нам пригадує і переконує в тому, що там, де двоє або троє збираються на молитву в його ім'я, там він серед них. Тому сьогодні Господь точно є теж між нами. І той Господь, за яким колись кричали, взивали, благали, змилуйся над нами, сину Давидів, двоє сліпців і багато інших осіб Святого Писання, які зустріли чи почули про Бога на своєму життєвому шляху, до того Господа, якого взивали колись, ми з вами сьогодні теж взиваємо. Можливо, в свій спосіб, але часто ці фрази «змилуйся над нами, Господи» для нас є співзвучні з нашою молитвою на літургії. Господи, помилуй. Це коротенька молитва, але має стільки глибокого змісту. І кожен з нас особисто у цю молитву «Господи, помилуй» на службі Божій вкладає щось своє. Якийсь власний досвід, якесь власне пережиття. І знаєте, деколи люди питаються, запитують, а скільки треба молитися, які молитви треба молитися, як довго треба молитися. Інколи, з прикладу сьогоднішньої Євангелії, зцілення двох сліпців, ми можемо зрозуміти, що достатньо сказати «Господи, помилуй», але сказати справді з великою вірою, не просто як молитва, яку ми багато-багато разів повторяємо на службі Божій, але сказати глибини свого серця, переплітаючи її з усіма тими пережиттями і думками, з якими ми сьогодні з вами прийшли до нашого собору на службу Божу. Не просто прийшли для того, щоб виконати свій недільний обов'язок, але прийшли для того, щоб почути Божу відповідь, зрозуміти те, що ми не розуміємо. І найосновніше – отримати це зцілення. Бо кожен з нас за чимось шукає в цьому житті. Кожен з нас щось потребує. І в кінці, після багатьох зусиль,
різних пошуків ми з вами розуміємо, що найкраще те, що важливе в житті, все ж таки шукати тут, у церкві. Там, де двоє або троє збираються в ім'я Боже на молитві. Тут, де Бог зціляє і діє по сьогодні. Шукати тут, де Господь приходить, і той Господь, який зцілив цих двох сліпців і цього біснуватого чоловіка, приходить до нас кожного разу на літургії у Святій Євхаристії, Святому Причасті. Коли ми приймаємо Його до себе, маємо нагоду запитати Його, попросити в Нього те, що для нас є важливе. І знаєте, у Євангелії часто в кінці різних меседжів пишуть про те, що Господь ще багато всього зробив, але цього не є записано, тому що неможливо все описати. Але з іншої сторони, євангелист, звертаючи увагу на те, що Господь багато що зробив і зробить у житті людей, включає в ці євангельські історії нас з вами, тому що це зцілення, пережиття зустрічі з Христом, навернення, готовність бути учнями Христа, проповідувати Боже Слово. Усе це стосується нас також особисто. Євангеліє не закінчилося колись, коли його написали євангелисти, але воно продовжується в нашому житті. Тому ми називаємо її книгою життя. Боже Слово – живе Слово. Тому що все те, що Господь вчив нас, до чого нас запрошував, продовжує жити у нашому житті. І ці чуда, які не записані у Божому Слові, вони пишуться нашим життям, нашим власним досвідом і тими епізодами, життєвими ситуаціями, коли ми з вами справді відчули те, що Бог поміг мені зцілитися. Що Бог поміг мені по-іншому дивитися на обставини мого життя. Що Бог мені поміг по-інакшому сприймати, переживати все те, що мене торкнулося. Не опустити рук, але з впевненістю рухатись далі, для того, щоб ділитися пережитим, ділитися вірою з іншими людьми. В тому, напевно, що є велика місія сьогоднішнього євангельського послання, щоб ми, беручи приклад, за приклад самого Христа, бачивши ці чуда, які Він звершував в житті багатьох людей і продовжує здійснювати в нашому житті, розуміючи те, що Боже Слово є животворчим, продовжували далі власним життям свідчити і проповідувати велике Боже милосердя, яке Господь виявив у нашому житті, а через наші вчинки часто це відчувають інші люди, які кажуть, ти з'явився чи з'явилася у моєму житті в найскладніших обставинах, як людина, яку послав Господь. І через тебе я почав чи почала більше вірити в Господа, ходити до церкви, молитися, почав переживати зміни власного життя. Просімо, дорогі у Христі, брати і сестри, що Бог багатий милосердям, Бог, який завжди рухається назустріч кожній людині, і віруючій, і невіруючій, Бог, який спішить до тих, які далеко від Нього, для того, щоб приблизити себе до них, що Він додавав нам сили і мужності, щоб у нашій вірі до Нього ми з вами утверджувалися, і щоб ці чуда, про які ми читаємо у Святому Писанні, щоб вони звершувались у нашому житті, у вмінні правильно бачити, переживати і приймати все те, що діється, стається в нашому житті. Хай Господь усіх нас огорне своєю ласкою благодаттю. В особливий спосіб сьогодні хай Він відвідає наші міста і села, які терплять через війну. Завітає до наших шпиталів, де є багато поранених і недужих. Підтримує родини наших воїнів, які втратили когось на війні, дітей, які втратили батьків. І допоможе нам відчути Його присутність, відчути Його милосердя, відчути Його любов
яку ми так потребуємо в теперішніх обставинах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.